З 29 вересня в Україні почали подавати документи для реєстрації кандидатів у депутати місцевих рад за партійними списками в мажоритарних округах, а також на посади сільських, селищних та міських голів у відповідні тервиборчкоми. На відміну від попередніх місцевих виборів, закон не містить вимоги про збір підписів виборців на підтримку кандидатів або про внесення грошової застави. Політичні партії Вінниччини активізувались і висувають свої кандидатури. Так, «Совість України» вже визначилась із кандидатами в депутати на одномандатні мажоритарні округи. Списки претендентів затвердили на зборах політичної партії. 1 жовтня відбулися збори Вінницької міської партійної організації «Совість України». На них висунули та затвердили кандидатів депутати на одномандатні мажоритарні округи нашого міста. Їх у Вінниці 25. У Вінниці у нас зареєстровано 25 одномандатних округів, 25 округів. І на кожний округ ми висували та затверджували кандидата. Цього ж дня відбулася районна конференція партійної організації «Совість України». На ній висували кандидатів в одномандатні мажоритарні округи Вінницького району. Всього їх 33. Відповідно до чинного законодавства України, реєстрація списків кандидатів в депутати проводиться з 2 по 7 жовтня 2010 року.